У Дніпрі зростає число людей, які подолали коронавірус. Такі дані наводять у міському департаменті охорони здоров'я. Як подолати недугу? У студії відкритого розкаже головна спеціалістка департаменту Тетяна Мартиненко. Вітаю вас. Доброго дня. Нам повідомляються вражаючі цифри про те, що 70% хворих на ковід у Дніпрі вже одужали. Розкажіть, будь ласка, за рахунок чого маємо такий гарний результат? Ну, вперше за все, за рахунок того, що більшість інфікованих мають більш легкий перебіг, вони ефективно лікуються, перебувають вдома і одужують. Також ми постійно збираємо інформацію щодо одужавших, систематизуємо її та передаємо до лабораторних центрів для того, щоб це фіксувалося. Скільки зараз у Дніпрі хворих на ковід, скільки лікуються вдома, скільки є у лікарнях і яка тенденція взагалі? На даний час зареєстровано 14 333 випадки, одужали 9977 пацієнтів, це майже 70%. Вдома лікуються 3664 пацієнта, а в стаціонарних закладах охорони здоров'я перебуває 692 пацієнта. Кого забирають до лікарень? Ну, пацієнти шпиталізуються ті, які мають більш важкий перебіг, мають ускладнення, тому вони потребують цілодобової медичної допомоги і перебувають у закладах. Щоб забрали до лікарні, це має бути якесь значне ураження легень чи надвисока температура. Що саме таке? Що за симптоми? Ну, відповідно до чинного законодавства, пацієнти шпиталізуються, які мають супутні захворювання і мають важкий перебіг. Це і покази, і в тому числі температура підвищена, і прояви легеневі або зі сторони там нервової системи, тобто ті, які мають ускладнення коронавірусної інфекції. Окрім того, від стану організму залежить важкість хвороби і залежить дуже від інфікуючої дози. Тобто це кількість вірусів, яка людина отримує тою кількістю вірусів, якими вона інфікується. Чим більше буде вірусна доза, яку вона одномоментно отримує, тим більш важче буде протікати захворювання. Тому ми можемо казати, що такими факторами ризику є і вік, і супутні захворювання, там цукров, діабет, хвороби легенів, серцево-судинної системи. Але для молодих, якщо вони отримують велику кількість вірусу, також може протікати у важкій формі, тому треба дотримуватися протиепідемічних правил усім. Як зміцнити свій імунітет? Особливо восени, багато хто радиться прогулянки, хтось вживати побільше вітамінів, хтось навіть зловживає цими вітамінами. Що ви порадите? Ну, у будь-яку пору року необхідно гуляти на свіжому повітрі. Свіже повітря покращує наш стан організму. Звичайно, треба повноцінно харчуватися, мати повноцінний сон і мати регулярну фізичну активність. Щодо вітамінів, то слід звернутися до свого сімейного лікаря для поради або вирішення цього питання і дотримуватися протиепідемічних правил, які наразі всім відомі. У Дніпрі достатньо ліжкомісць і місця з підведеним киснем, якщо, наприклад, взимку буде сплеск захворюваності? На даний час місця забезпечені, але постійно проводиться модернізація і збільшують потужність лікувальні заклади для можливого збільшення пацієнтів. Зрозуміло. Дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. У Дніпрі зростає число людей, які подолали коронавірус. Як здолати недугу, розказала головна спеціалістка департаменту охорони здоров'я Дніпровської міськради Тетяна Мартиненко.